Цей чоловік – член однієї з 84 сімей, які користуються землею в Варшаві. У кожної близько 5 соток. Каже, користується нею ось уже 27 років. Одного прекрасного дня дізнаються, що її у приватну власність отримали інші люди. В документах вони вказували для ведення сільськогосподарських діяльності для сільськогосподарської, але вже є така інформація, що ця земля вже буде переоформлятися, зміна цільового призначення. Місто маленьке, тому такі новини швидко розповсюджуються. За словами пана Івана, на тій землі побудують автомийку, готелі. Продовжує, це вони дізналися уже, як то кажуть, постфактум. Їхньої думки, звісно, ніхто не питав. Та й щось пояснювати так само ніхто не поспішав. Без розгляду, без ставлення нас до відому, без оцінювання наших інтересів, чому було надано у приватну власність ця земля. І ділянка там близько 6 гектарів. Ходимо по різних інстанціях, відправляємо запити і діло топчеться на місці. У подібній ситуації опинився і клуб із мотокросу. Уже довгий період його учасники намагаються оформити документи на право власності території. Адже там займаються за 30 років не лише дорослі, а й маленькі мотоциклісти. Спочатку їх запевняли, що все вдасться зробити. Однак, як то буває у чиновників, далі слів справа не пішла. Голова села, він не проти, бо сказав, що хай остається, тому що я знаю, вони нікому не мішають, тут не паслові, нікому їздять, хай буде. І ці сказали, що хай буде. А тепер почали перевертати, що, мов, типу, вони треба було з 13-го року, там вийшов закон, що це область рішає. А вони тоді зразу не сказали, що область рішає, щоб ми рушилися були в область. Вони взяли і поділили. Площа території близько 2 гектари, однак уже половину траси розділили і дали іншим громадянам. Голова клубу Іван Вірак обурений, адже із його слів ці люди оформили документи і навіть встигли зробити кадастрові номери. Дали там людям, там із Варшавщини, з Заріччя, на якій основі вони там їм дали, я без поняття. Одні є, що Варшавщини жителі, а другі є, що з Варшавського району. Вони вже там і зробили собі якісь там документи, що там є десь вже в них і номера якісь там підпільні, і кадастрові вони там нам показували чи що. Подібна ситуація і в селі Лоза. Землі, які громадяни вважали своїми і сподівалися отримати у власність громади, кажуть, роздерибанили. Мова і про ділянки, що були на території Лозівської сільради, і ті, що були за її межами. Староста села писав звернення у вищі ешелони влади, але марно. Щоб не бути голослівним, я просто покажу. От лист голові НАБУ Ситнику з звернення. От я звертався, як ще голова, сільський голова Боршош, з переліком контурів, з переліком кадастрових тих всіх, генеральному прокурору Луценку. Щоб розібратися, для чого і на яких підставах в Варшавській ОТГ творяться такі земельні перипетії, чоловіки приїхали до обласної влади. Разом із ними і голова Варшавської ОТГ Степан Бобик. Каже, йдеться навіть не про сотки, а гектари землі. Голова показує нам документи, де на одну сім'ю виділили 3 гектари. Роздаються прямо з сім'ями. От, допустимо, останні дані, сім'я Караслай. Із одного адреса село Заріччя один отримує. Там Василь, допустимо, гектар, Міша гектар і ще один гектар із сім'ї. Це 3 гектари з однієї сім'ї. Ну, тут зрозуміло, тут не треба бути великим слідчим, щоб зрозуміти, за що йде мова. Як дізнаємося далі, частина розданої землі – це ті наділи, які входять до меж генплану розвитку міста і де є житлові масиви. До всього уже сказаного, під час одного із засідань при райдержадміністрації дізналися і про зміну цільового призначення цих паїв. Зокрема, і по тим землям, що була домовленість із представниками райдержадміністрації, з головою, що ми не будемо це робити, і ми, в принципі, давали слово людям, що без відповідних дій, які передбачені чинним законодавством, ми на це не будемо йти. Ну, зокрема, там йшла мова якраз про зміну цільового призначення по Лозі, десь порядка на 5 гектарів, це із СГ «Угідь» для стоянки для вантажних автомобілів. І знову ж таки фігурувала ця сама сім'я, що я казав. Заступник начальника Держгеокадастру у Закарпатті запевняє, про цю ситуацію нічого не знає. Але додає, що паї можуть отримувати і жителі інших громад. Хоча певна річ, першочергово, її жителі. Я про таке не знаю, іншої громади як можуть, тому що це є право кожного громадянина. Не обов'язково, що якщо людина проживає в, наприклад, там, не знаю, в Ужгороді, то він за межами населеного пункту або в межах не може отримати. Якщо в межах, то це розглядає Варшавська міська рада, депутати. Якщо за межами, для ОСГ розглядає Держгеокадастр.
Земельні експерти пояснюють, ці перипетії довкола наділі відбуваються через недосконалість земельного законодавства. Зарадити цьому може хіба що новий закон, який давно лежить у парламенті. Про передачу земель поза межами населених пунктів місцевим радам. Тут треба розрізняти, чи об'єднаним територіальним громадам і існуючим, ще не об'єднаним, чи тільки об'єднаним територіальним громадам. Можна і так, бо все одно через два роки максимум ми створимо в Україні, ця територія буде зайнята об'єднаними територіальними громадами. Також у питаннях довкола землі треба розрізняти поняття «користуватися», «володіти» та «розпоряджатися». Якщо громадяни не мають відповідних документів, то тут їм варто покладатися хіба що на людяність інших. Місцеві мешканці мають право на першу чергу на приватизацію. Якщо вони не скористалися цим правом, і земельна ділянка не сформована, а лише знаходиться в їх користуванні, десь рахується по земельній книзі міської ради чи сільської ради, це ще не означає, що людина має законні права розпоряджатися цією земельною ділянкою. Оскільки вона не зробила за будь-яких причин правоустановчі документи, цю земельну ділянку за рішенням органу місцевого самоврядування або Держгеокадастру, якщо за межами, можна передати у власність або користування будь-якій іншій особі. Знаходити консенсус громада із Іршавщини буде уже найближчим часом. Хоча Василь Якубець і не підтвердив, що частково ознайомлений із ситуацією, жителі Іршавщини кажуть, говорили з ним і мають домовленість провести громадські слухання разом із архітектором, районною адміністрацією, аби конфлікт не розгорався ще більше і вирішити все мирним шляхом.